Друзі, всім величезний привіт! Дякую, що завітали до нас на канал. Сьогодні готуємо дуже смачний і класний казан-кебаб з каре дорослого теля в казані. Додивіться відео до кінця, буде смачно і цікаво. Поїхали! По інгредієнтам все дуже просто. Сьогодні у нас ось таке шикарне каре, як я вже сказав, дорослого теля, картопля, сіль та суміш перців. В першу чергу нам треба гарно нагріти казан, запалюю вогнище. Казан гріється, я ріжу м'ясо на порційні шматки. М'ясо нарізали, йду до казана. В казан наливаю орієнтовно 500 мл масла. Після того, як масло гарно нагрілось, порційно смажимо м'ясо. Перша порція м'яса обсмажилась. Ось так це красиво виглядає. Друзі, закладаємо м'ясо в невеликій кількості, щоб не зменшувалась температура масла. Ще вирішили посмажити трішки м'яса без кістки, саме для дівчат. Друзі, миску тримати вже реально важко. Достаю останню порцію м'яса. Настав час закладати картоплю. Друзі, поділив м'ясо на дві частини, в дві миски, солю. Додаю суміш перців. Не забуваємо про картоплю, яка смажиться. Накриваю другою кришечкою і гарно вимішую. Я не знаю, як дотерпіти до кінця приготування. Перша порція картоплі вже обсмажилась. Друзі, що хотів би ще сказати. Цей раз я не чистив картоплю, а залишив її в кожурі. Побачимо, що вийде, але запах такої печеної, класної, смачнючої картоплі. Вогонь в казані зробив на мінімум. Картоплю солю. Додаю перець. І гарно перемішую. Забираю зайве масло з казана. Масло в казані залишилось приблизно 50 мл. Повертаю в казан картоплю. Розподіляю її по всій поверхні казана. Тепер закладаю м'яско. Виливаю всі соки, які залишились від м'яса. Додаю мілілітрів 100 води. Закриваю кришкою і залишаю в спокій казан-кебаб рівно на одну годину. Да. В
Друзі, казан кебаб готовий, він дуже апетитний. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. До зустрічі, а ми будемо куштувати.